старіший вид, ну, по часу опису, оксигіна іодої. От єдина фотографія, можливо, не дуже вдала, але вона єдина. Ну, є ще фотографія гербарного зразка. На цьому все. Більше знахідок з 2001 року немає. На тому місці з 2001 року, фактично, перший відкривач щороку повзав навколішки у ті ж самі дні, коли він зробив відкриття. Але поки що повторної знахідки немає. Оксигіна дункані – це вже африканський вид. Африканські види коричневі. Японські види сині. Є така закономірність. Ось типовий вид оксигіна тріандра. Фіксація його була в 1905 році. Все, більше ніяких знахідок не було. Оксигіна франки – та сама ситуація, але знайшли його лише в 2018 році. Попри те, що вони от ніби різного кольору, такий великий розрив ареалу, все-таки не вдається їх поділити на два роди. Виходить, що це один рід, але з таким загадковим розривом ареалу. Як вони живуть, про це даних супер мало, от через те, що вони дуже маленькі, і фіксації якихось спостережень мало. Коли вчені не знають, хто запилює ці рослини, вони що роблять? Шукають якихось подібних рослин, які щось таке витворяють. Ну, наприклад, ось ще один мікогетеротроф – тікутінія фетіда. Тікутінія смердюча названа не просто так, вона містить диметилтрисульфід, диметилдисульфід, і, власне, пахне теж от таким, ніби розкладена органіка. Після цього почали от єдину оксигіну, яку частіше бачать, оксигіна ж затою обнюхали, але, власне, вона ніяк не пахне. І тому, знову ж таки, версія з привабленням трішки відсіялася. Ну, але згодом побачили грибних комариків на ній. Ну, можливо, це були не грибні комарики. Знову ж таки, можливо, це просто представники діптера. Визначення там надійного не було, але оскільки в тисмі грибні комарі є, то подумали, а чому ні, можливо, тут відбувається що ж таке саме. Одначе, є і інший варіант, тому що є рослина, яка називається нітрастимон. Це теж рослина, яка не суперродич оксигіна, але яка теж є паразитом і живе в подібних оселищах. Власне, ця рослина приваблює до себе таких чудових істот, як тарганів. Тому що побачимо, хто поширює, хто запилює оксигіна. Ну, а хто поширює ці насінини, взагалі невідомо. Тому що насіння бачили лише в одного виду, більше ні в яких не бачили. Це насіння не містить елаєсом. Що таке елаєсоми? Це такі придатки біля насінинок, такі цукерочки для мурах. Якщо мурахи поширюються насіння, це для них винагорода, для цієї логістичної компанії. Одначе тут такого нема. Хто поширює, поки що невідомо. Але якщо ви думаєте, що такими дивацтвами займається лише рослини з екзотичних родин, як тисмієві, то це трішки не так. Таким займаються також і орхідні. Ну, наприклад, ми часто звикли орхідних бачити, як такі пафосні рослини, якийсь фаленопсис, чи, можливо, ваніль. Але деякі орхідеї, для того, щоб їх знайти, треба мати лопату. І це, наприклад, характерно для орхідеї з роду різантелла, яка зростає у Австралії. Загалом у неї на поверхні стирчить не вся квітка. На поверхні стирчить лише оця частина переважно, і саме по ній можна знайти. Першу рослину було знайдено у 1928 році. Австралійський фермер урав собі город і виурав собі ось таке. Власне, виуравши цю рослину, вона стала відразу популярною. З неї зробили воскову модель, і вона мала своє турне по Великобританії. От її возили, показували як таку дуже рідкісну річ. Ну і різантели справді дуже рідкісні. Згодом до першої різантели Гарднері додалася різантела Слатері, потім знайшли ось таку різантелу Омісу. У 2018 році розшукали різантелу Джонстоні. Це було дивно, тому що якщо попередні різантели хоча б зростали у подібних таких якихось зволожених оселищах, які притаманні мікогетеротрофам, тобто організмам, які харчуються грибами, то тут уже був такий трішечки посушливий ліс. І навіть не ліс, а таке відкритіше угруповання. Власне, зростала у тіні рослини милалевка із родини миртових, але, очевидно, не паразитувала на ній, а прикріплена була до грибів, які зростали поряд. От згодом, і цього виявилось мало, у 2020 році була знайдена різантела спеціоза. Її знайшла одна людина, яка, власне, займалася ботанічною ілюстрацією. Вона шукала далеко не підземну орхідею, вона шукала трюфелі для того, щоб зробити малюнки, але знайшла новий вид орхідей. Загалом, місце знаходження дуже сильно роз'єднані. Багато тисяч кілометрів між ними, і вважають, що різантели колись мали в Австралії суцільний ареал до того часу, допоки по центру материка не утворилася величезна пустеля.
різантели, міковетеротрофи, і вони теж відомі втратою своєї великої кількості геному, вони теж максимально спрощують будови своїх тіл, вони також невідомі щодо запилювачів. Шукали їх, у більшості видів точних спостережень немає, але у різантели Гартнері знайдено, знову ж таки, уже відомі нам грибні комарі і терміти. А для термітів це дивна ситуація, наскільки мені відомо, ну це точно був перший доказ, що терміти когось запилюють, ну, а, власне, не знаю, чи після того знайшли подібні факти. Одначе, ще дивніше питання щодо того, а хто ж поширює плоди, точніше, насіння цих рослин. Всі сліди ведуть до ось цих чудових істот, до сумчастих кротів, але виходить так, що зараз їх ніхто не поширює, тому що в тих місцях, де зростає різантела, сумчасті кроти зникли, і тому, знову ж таки, тепер ця рослина втратила здатність до поширення, і це один із факторів ризику для її існування. Різантели не єдині дивні орхідії. Таких видів досить багато, але я з-поміж них відзначу ще тільки одну рослину, яка називається гастродія. Гастродія вона називається так через те, що вона має квітку дуже такої дивної форми, яка багатьом людям, які хочуть побачити в ній шлунок, вона нагадує шлунок. І тому, власне, назвали її гастродія, тобто шлункоподібниця, якщо перекладати буквально із оригінальної назви. Гастродії – це великий рід. Це близько 100 видів мікогетеротрофів. Він дуже важливий для вивчення цієї особливої групи живих організмів, оскільки мало який рід, ось так, мікогетеротрофів різноманітний. От тисмі різноманітні, а для інших відомо лише кілька видів або ж навіть один вид. Гастродія – це рослина, яка підозрювалась у тому, що вона є клейстогамною. Що значить клейстогамною? Це значить, що в неї квітки не розкриваються. Ви скажете, теж мені дивина, таких рослин купа, от фактично фіалки, представники роду віола, володіють подібною властивістю. У них є великі показні квітки, а біля основи їхнього укороченого павина розташовані квітки, які ніколи не розкриваються. От клейстогамні закриті квітки. Це фактично план Б. План Б, коли ніхто не прилетить до великої розкритої квітки, і значить можна самозапилитися хоча б. Щось подібне характерно для арахісу. Арахіс теж має велику показну квітку, але є квітки, які не розкриваються. Одначе, так для всіх рослин з клейстогамними квітками була така закономірність. Є клейстогамні квітки, але хоч якісь розкриваються. Але от спостереження за популяціями гастродій 5 видів протягом десь кількох десятків видів років показали, що справді ні одна квітка в результаті не відкрилася. І це говорить про те, що це от унікальний випадок, коли рослина перейшла на повну клейстогамність. Що це значить? Навіщо це потрібно? Це насправді великий ризик. Великий ризик, коли ви не можете обмінюватись генами із іншими особинами своєї популяції, і ви не можете створити своїх нащадків із якимось таким зміненим складом інструкцій до побудови своїх тіл, тобто з іншим геномом трішки. Це ризик, але, очевидно, він виправданий. Чому? Тому що ця рослина повністю перейшла в своєму живленні на діяльність гриба. І от ці гастродії, які якраз перейшли 5 видів, підтверджених зараз, які ніколи не відкривають квітку, вони паразитують на грибах із роду міцена. Це великий рід грибів, але вони паразитують на тих міценах, які зростають у бамбукових заростях. У тих заростях бамбуку непролазних, у яких дуже складно пересуватися. І от через те, що їм складно пересуватися у цих місцях, туди й запилювачі особливо не залітають, і відкривати квітку ніби особливо немає перед ким. І тому, от, очевидно, ці рослини перейшли на ось такий варіант із нерозкриттям квітки. Одначе, знову ж таки, цікаво, от мікогетеротрофи, яку все-таки отримують для себе їжу, тобто де, яке саме походження поживних є. Зрозуміло, що передає гриб, але гриб, знову ж таки, звідки це бере? Знову ж таки, деякі гриби утворюють співжиття із рослинами. І вони утворюють це співжиття на взаємовигідних таких умовах. Тут
також відбувається, тобто деякі орхідеї справді було виявлено, що отримують поживні речовини просто від інших фактично рослин. Гриб тут як посередник, просто як такий проміжна ланка отримання поживних речовин. Але для одного виду, який називається ось гастродія лата, гастродія велика, справді там були знайдені поживні речовини від розкладу органіки. Як це підтвердили? Це підтвердили через те, що дерева накопичили в собі високі концентрації ізотопового глицю 14С, який утворився під час періоду випробування атомних бомб. От і саме він в великій кількості був у тих давніх деревах. У сучасних дерев таких великих концентрацій немає, і тому, власне, це от вважається підтвердженням отримання таких особливого типу їжі у гастроді. Але все-таки розібралися з такими екзотичними орхідеями, а тепер поглянемо, чи можна зустріти в нас міковетеротрофів, чи є вони в нашій флорі. Так, є ось ця, наприклад, рослина Монотропа під'ялинникова, зростала собі в Національному природному парку Пирятинському. Ви її можете зустріти насправді в багатьох місцях, тому що вона зростає в соснових лісах, в широколистяних лісах, вона може зростати у посадках тополь, також їх там можна зустріти. І от назва Монотропа під'ялинникова ніби натякає на те, що ця рослина має зростати під ялиною. Але це не так. Тобто далеко не лише під ялиною, тому що ялини не дуже цікавлять монотропу, її цікавлять гриби, які там зростають. Вона присмоктується до грибів і отримує поживні речовини звідти. Що вона віддає натомість? Нічого не віддає, як і інші міковетеротрофи. Таким чином от вона існує. Ну а рослина, яка була на початку цієї історії, це рослина, яка називається гніздівка, це наша орхідея, яка є міковетеротрофом. Вона має таке непомітне забарвлення, і тому у час її вегетації її побачити іноді не так і просто. От особливо на фоні опалого листя, особливо на фоні інших лісових трав. От і тому іноді от саме пагони минулорічні взимку з-під снігу стирчать, і можна зрозуміти, де гніздівка поширена. Гніздівка, от щонайменше в Великобританії, було знайдено, на якому грибу вона активно зростає. Це гриб із роду сипацина. Ось так виглядає годувальник британський таких орхідей. От, і там гніздівка зростає лише в тих місцях, де багато такого гриба. В інших місцях от вона не трапляється. Очевидно, вона вузько спеціалізована до нього. Але ми розглянули кілька таких прикладів, коли гриби і рослини дуже сильно ворогували між собою. Чи постійно це відбувається? Ну, далеко не так. От насправді гриби і рослини дуже давно співіснують між собою. І часто це співіснування призвело до створення багатьох типів співпраці. Найвідоміша із них співпраця, яка відома під назвою мікориза, це переплетення ниток гриба із коренями рослин. Мікоризи бувають дуже різні. І от одні з найцікавіших, які існують, це так звані арбускулярні мікоризи. Їх утворюють гломерові гриби. Рід гломус можна перекласти як клубочок. Їх давно помітили, ці гриби, але довго не було незрозуміло, що вони роблять поблизу рослин. І от лише на початку 20-го століття накопичилось достатньо даних, щоб провести спеціальні дослідження. І, власне, це зробила Барбара Мос. І у кінці-кінці один із видів гломерових грибів назвали на її честь клубочок. Мос, глобус мос. Ці гриби співпрацюють з величезною кількістю покритонасінних рослин, голонасінних рослин, папоротин, плавунів. Вони співпрацюють із мохами також. Всі дані вказують на те, що цій співпраці величезна кількість часу вже. Тому що навіть гени, які відповідальні за те, що рослина не створює імунну відповідь на проникнення гриба, от, яка пропускає гриба всередину, цей ген майже незмінний у маршанці, яка належить до групи печіночникових мохів, і які відгалузились дуже давно від основного родоводу. І щось подібне було знайдено у оцей ген з маршанці. Взяли, вставили у представника бобових, у люцерну, яка не утворює співжиття. І от коли вставили в неї цей ген з маршанці, то він пустив у себе гломеровий гриб. Тобто цей ген точно працює. І це якраз говорить про те, що цьому співжиттю величезна кількість часу. Але гломерові гриби знайдені на всіх материках, окрім Антарктиди. Ну, можливо, в Антарктиді теж вони будуть знайдені. Десь 80% усіх рослин утворюють співжиття з гломеровими грибами. І успішні в деяких середовищах вони виключно через це. Менша співпраця в тих умовах, де і так багато води, там насправді гломерові гриби не дуже то й потрібні.
Як все це відбувається? Уявіть собі спору гриба. Спора гриба лежить собі самотньо в ґрунті, потім крапає певна кількість вологи, спора проростає, стає ниточкою. Ця ниточка собі росте, але згодом вона починає відчувати особливі хімічні молекули, які називаються стриголактони. Їх виділяє сама рослина. Це маркер, який говорить, що я тут, повзи до мене. І гриб повзе до неї, проникає просто всередину неї, проникає просто всередину ще міжклітинного простору, що контакт безпосередньо з клітинами. І далі формується клубочок, і згодом відбувається активне розростання ниток гриба. Гриб транспортує поживні речовини у вигляді води, неорганіки, отримує назад різноманітні органічні сполуки від рослини. Найчастіше це таке паритетне співжиття. Одначе, навіть з цим паритетним співжиттям іноді трапляються певні казуси. То гриб не додає, то рослина дещо коїть. Ми до цього ще зовсім скоро повернемося, але варто згадати, що, можливо, саме проникнення судинних рослин на сушу не могло б відбутися без гломерових грибів і їхніх родичів. Тому що вже у перших викопних свідченнях судинних рослин на суші вже є свідчення того, що там у їхніх просто побудованих коренях були ці гриби. І знову ж таки, є різні версії, чи це спочатку був паразитизм, який став взаємовигідною співпрацею, чи що, але результат фактично говорить про те, з такими простими коренями, просто побудованими рослинами на суші не було б чого робити. Саме з грибами вони на цю сушу вийшли. Насправді таке співжиття відоме не лише з гломеровими грибами, є інші типи мікориз, наприклад, рибоїдна мікориза, яка характерна для верескових. Також окремий тип мікоризи формують різноманітні орхідні. Орхідні – це рослини, які утворюють супермаленькі насінинки. Саме для орхідних відомий рекорд найменшого насіння у світі. Це насіння настільки дрібне, що поширюється вітром набагато метрів і кілометрів, але там так мало поживних речовин, що орхідея не може прорости сама. Для того, щоб орхідея проросла, їй треба зустріти гриба. Мало того, орхідея за своє життя змінює кількох грибів, двох-трьох, на різних стадіях свого життя їй потрібні різні гриби. І тому вся ця краса потребує, власне, змін грибних партнерів. Деякі рослини пристосовані до окремих типів грибів, і деякі гриби пристосовані до окремих типів рослин. Саме тому, наприклад, ми знаємо, де шукати приблизно підберезовики, де шукати підосичники, все в назвах. Але, от, наприклад, мухомори, вони не такі перебірливі, вони можуть мати велику кількість рослин-партнерів, з якими утворюють певне співжиття. У них утворюється мікориза не така арбускулярна, не з проникненням у міжклітинний простір самі клітини. Це така поверхнева мікориза, яку ще називають ектомікориза або зовнішня мікориза. І часто усі ці мікоризні справи призводять до такої концепції так званого грибного фейсбуку, грибних соцмереж і так далі. Тому що, ну, очевидно, що рослини обмінюються з грибами, поживними речовинами. Відомо також, що в результаті виникає обмін між окремими рослинами. І ці дані часто, ну, так трішки спотворюються. Але разом з тим у багатьох таких даних є надійні наукові підтвердження, просто інтерпретація занадто довільна. Ну, наприклад, відомі випадки із березою, яка називається береза паперова, і псевдоцугою менсіса. Псевдоцугу менсіса можна знайти навіть під музеєм, вона зростає, з березою паперовою ні. Але от вони на своїй батьківщині у Північній Америці співпрацюють. От вони передають один одному поживні речовини. При чому у час вегетації, тобто польовий сезон, береза паперова передає псевдоцугі поживні речовини. Причому передає переважно тим псевдоцугам, які затінені. А от коли настає зима і береза вже сама нічого фотосинтезувати не може, то уже псевдоцуга віддає цілу низку поживних речовин до неї. Відбувається така взаємовигідна нібито співпраця. Одначе, знову ж таки, яка часто призводить до занадто далеких висновків. Ну, іноді гриби поводять себе взагалі жахливо під час цієї співпраці. Наприклад, є гриб, який ви бачите тут, він називається Лакарія біколор. Він відомий тим, що це хижий гриб. Він може вбивати істот, які називаються колембули. Це представники гексаподів, шестиногих, але не належать до комах. Але от вони фактично що роблять? Вони отримують поживні речовини і передають, наприклад, сосні веймутові. І виявляється, десь 25% всього азоту отримується від ось таких колимболячих ресурсів. От знову ж таки, от справді такі
гроші на от фактично на Колумбовій крові. Одначе деякі гриби взагалі поводять себе вкрай дивно. Я от усю книгу «Рослини прибульців» оповідав про діяльність інвазійних видів. Розповідав, як це погано, коли вони проникають в екосистеми, до яких катастроф це може призвести, але от виявляється, гриби не читали цю книгу. От що вони роблять? Гриби, виявляється, от співпрацюють із США. Було виявлено, що гриби співпрацюють, це гломерові гриби, ті, яких ми поважаємо за рубускулярну мікоризу, вони співпрацюють ніби з місцевими рослинами, але коли в екосистему потрапляє зайда, яка називається волошка плямиста, центаурема макульоза, то вони охоче переходять до неї і перекачують велику кількість ресурсів саме рослині інвазійні і забирають це у місцевого виду костриці, костриці айдарської. І таким чином десь 15% поживних речовин інвазійний вид отримує через таке грибне неподобство, через що природні екосистеми змінюються, і таких даних все більше і більше, що гриби часто допомагають власне інвазійним видам. Ну, насправді, на цьому мій короткий екскурс у цей світ трішки завершився. Я дякую вам за увагу, те, що слухали мене 56 хвилин. Дякую. А тепер, якщо у вас є запитання, я спробую на них відповісти. Так, будь ласка. Яким чином насіння паразитичних рослин розуміє, що воно направлено на субстрат? Дякую за питання. Насправді це точно мало з'ясовано, тому що це з'ясовано було наступним чином. Рафлезії, наприклад, їх дуже складно проростити. Але фактично всі досліди на поживних середовищах різного типу ні до чого не призвели. Є просто дані експериментів, якщо класти на гілочки тетрастигми рослини господаря, це іноді спрацьовує. Оце поки що на цьому наукові дані обмежується. Тому, власне, поки що з'ясувати складно. Тобто якісь хімічні сигнали вловлюють, якби вдалося зрозуміти, які, можна було б погратися і дурити поживними середовищами. Поки що це не вдається. Зараз рафлезії у одному ботанічному саду на Яві розмножують, але яким чином? Беруть просто у лісі природньому заражений стовбур тетрастигми, його відпилюють і прищеплюють із надією, що паразит теж сюди прийде. Поки що це значна загадка, як саме це відбувається. Але це сигнальні молекули. Здається, трішки більше даних по тому, як представники роду орабанхи, вовчок, це знаходять. У них там ніби вже знайдено ціла низка сигнальних молекул, які вказують, що це потрібна рослина. Дякую за питання. Так. Добрий день, дякую. Скажіть, будь ласка, глобальне потепління, чи можна сказати, що воно сприяє покращенню умов життя тих грибів, які паразитують, наприклад, на каві і банані? Дякую за питання. Стосовно кави та банана, так. Тобто глобальні зміни клімату для низки рослин це дуже такі несприятливі умови, тому що рослини еволюціонували в одних умовах, далі умови змінюються, стають більш жаркішими, більш стресовими. Коли умови більш стресові, то це вікно можливостей для паразитів, які можуть активно тут розвиватися. І це фактично їм допомагає у даному випадку мати успіх, утворити більшу кількість. Вони отримують менше спротиву від імунної системи, системи рослини і утворюють далі більше свого потомства. Дякую. А є потенціал співжиття рослинних видів у сільському господарстві? Так, дякую за питання. Справді є, і знову ж таки, тут є лише яка річ, просто велика кількість сучасних агротехнологічних практик призводять до того, що якраз грибному компоненту складно розвитися. І тому такий спосіб використання грибів, він можливий у багаторічних плантаціях під час вирощування саме багаторічних рослин, які, можливо, з першого погляду не будуть такими урожайними, але разом з тим вони будуть екологічно стабільнішими і у якомусь такому довгостроковій перспективі це все одно очевидно наше майбутнє. Тобто це альтернатива добра, якщо так. зменшити хімічні, щоб очищити груди, то гриби можуть прийти на допомогу.
якості збереження врожаю. Так, абсолютно точно. Тобто це, щоб не вносити велику кількість добрив з іншого місця. От, ну і фактично це не лише добрива, це ще й велика кількість водних ресурсів, які так отримуються, і які просто для коренів рослин недоступні, але доступні грибам. Так. Скажіть, будь ласка, є омела така, місцевий паразит, чи справді з ними так складно воювати, що відрізає дуже велику частину дерева навіть? Так, дякую за питання. Ну, це відразу таке питання, яке, от, не знаю, може викликати значні дискусії, мені до дверей далеко. Ні, ну, справа в тому, такі дискусії на вулицях, у деяких моментах, вони дуже агресивні. Я скажу свою думку стосовно цього. Я вважаю, що одна із головних причин проблем з омелою, яка є зараз, це якраз боротьба з омелою. Чому? Тому що в результаті, ну, часто це метод, який призводить просто до надмірного спилу великої кількості гілок. Ну, і тут, можливо, не лише боротьба з омелою, а от ці практики супер такого кронування, яке не кронування насправді, яке призводить до того, що є багато вхідних хворіб для самої рослини. Ну, окрім того, одним із факторів значного поширення омели є те, як ми плануємо наші, от, власне, наше озеленення, наші парки і так далі. Тому що часто, ну, акцент робиться на якихось там декоративних властивостях чи ще чомусь подібного, а не аналізі харчової бази для птахів. В результаті цього вони переходять на омелу, на той, ну, в значній кількості, і активніше її поширюють. Тому от один із способів, як боротися з омелою, це боротися за станом добрим здоров'я дерев, от, і якомога меншого їхнього знищення в таких умовах. Ну, а друге, дбати про птахів. Тому, я думаю, так. Дякую. Ще можливо? Так. Ні? Так. Ні? Добре. Ну, якщо питань немає, що, я дякую, що мені було з ким проговорити про перпускулярну мікоризу. Мені дуже приємно. Дякую вам, друзі. Бажаю вам гарного дня.